У Дубровиці затримали групу підлітків, яка займалась магазинами-крадіжками. Все почалося в листопаді минулого року. Тоді невідомі обікрали один з місцевих магазинів. В магазин проникли через вікно, де ломчиком відігнули так вікно і залізли в то вікно. Під час перевірки, що було викрадено в магазині, було встановлено, що взяли ковбаси приблизно 300 грам, 2 літри пива «Оболонь», одну бутилку горілки, печення і дитячі іграшки. Приблизно сума десь була 321 гривню. Поки оперативники працювали в магазині, в чергову частину повідомили про ще одну крадіжку. Цього разу обікрали кондитерську, з якої, окрім товарів, винесли ще й 1500 гривень. З тильної сторони відігнута штаба і проникли в кулінарію. Було викрадено 1500 гривень, бутилка шампанського, дві пачки сигарет «Парламент», пластмасові стаканчики і дві шоколадки. Всього було викрадено, значить, грошей було взято 1500 гривень і на 165 гривень було викрадено товару. Затримати підозрюваних у цих крадіжках правоохоронцям вдалося лише зараз. Ними виявились неповнолітні мешканці Саранського району – 13-річні Артур, Валентин та Дмитро. Правоохоронці розповідають, хлопці ретельно готувались до кожної крадіжки. Первоначально вони заходили і в магазин, і в кулінарію, дивилися обстановку, що де стоїть. Після того скоювали крадіжки в час, в два ночі. І від'їжджали, сідали на таксі, коли вже мали кошти, сідали на таксі і їхали в Сарни. Артур був самий менший, навіть там, де грати стояли в магазині, комора, то він проникав туди через ті грати і скоїв крадіжку, то був 1300 гривень. Вони на конфети витрачали, на ковбасу, в школу не ходили, займалися тільки собі бродяжничеством, поки всі гроші не витратять. Проти затриманих підлітків працівники міліції порушили кримінальну справу. Їм інкримінують 3 крадіжки. Хоча, не виключають слідчі, вони можуть бути причетні ще до кількох подібних злочинів.